Літо вже майже закінчилось, але чимало містян так і не мали змоги відвідати одне з небагатьох місць відпочинку в Мукачеві. Мова йде про басейн на базі ДЮСШ. Зараз він доведений до занедбаного стану. Процес руйнування проходить вже не перший день. Люди, які небайдужі до його долі, зібрались на мирну акцію. Ми хочемо ходити туди, де ми всі ці роки ходили. Це лікувальна вода. Тому що це лікувальна вода, вона нам необхідна. Невже влада Мукачева не хоче до нас прислухатися? Тільки моя думка, думка всіх мукачівців. В такому стані ніколи ще цей спорткомплекс не був. Це просто жах туди піти і подивитися на то. Знаєте, сльози навертаються на очі. Люди не вірять, що в бюджеті міста не знаходиться коштів, за які б можна було провести реконструкцію басейну. На утримання Мукачівської ДЮСШ бюджетом передбачено понад 3 мільйони. Це досить незначна сума, яка, в принципі, як вже я неодноразово наголошував, забезпечує виплату заробітної плати та 50% оплати за комунальні послуги, енергоносії і так далі. Якщо порівняти цю цифру, все-таки ДЮСШ – це є учбовий заклад. Порівняти цифру з іншим структурним підрозділом міськвиконкому, а саме комунальне підприємство «Муніципальна міліція», то на цю структуру виділено понад 6 мільйонів. Ви можете порівняти 3,2 і 6 мільйонів. Це для роздумів наших мешканців. Вони додають, що весь відпочинок, який могли собі дозволити раніше зі своїх мізерних пенсій, був саме на ДЮСШ. Мріяли кожного дня про цей басейн, щоб трошки підлікуватися, щоб трошки насолодитися своєю законно отриманою від природи водою. І що ми отримали? Повну розруху. Мукачівці, аби не втратити місце рекреації, збирали підписи вже не вперше та формували звернення до Міністерства молоді та спорту України, Закарпатської обласної державної адміністрації та Мукачівської міської ради. Проте чітких відповідей на свої запитання так і не отримали. Даний комплекс був зачинений з невідомих причин, ніякої аргументації громада не отримала, ніякої альтернативи не було запропоновано. Ну і, відповідно, було відібрано відпочинок від частини незахищеної громади міста, різних верств населення. Я дивуюся з того, що неодноразово громада міста збирається з цієї причини, але жодного представника із міської ради не було присутнім. Ніхто не вийшов до громади, до своїх виборців, аби пояснити ситуацію, яка склалася навколо спорткомплексу. Ще одна річ, яка турбує людей – це турнікет, який був встановлений для контролю кількості відвідувачів. Понад 100 тисяч гривень коштів мукачівців, платників податків, було витрачено на його встановлення. Скільки мені відомо, турнікет куплявся за досить високу ціну, оскільки це не є дешева річ. І для чого було її купляти, якщо в планах було реконструкція, чи зачинення, чи переформатування роботи спорткомплексу, то, на жаль, нам невідомо. Цей об'єкт будувався саме за кошти наших батьків, за кошти всіх підприємств міста. Я багато спілкуюся як із старшим поколінням, так і з молодим поколінням, і спортсменами. Всі люди обурені. А вже 31 серпня о 9:30 ті, кому небайдужий цей об'єкт, зберуться під стінами ратуші, де вкотре намагатимуться достукатись до чиновників і обговорять долю басейну та інші наболілі питання в місті.